Активіста Всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери Назара Сарабуна затримали в п'ятницю 20 липня близько 21-ї за підозрою у нападі на штаб Комуністичної партії України в Тернополі. Хлопець звинувачення заперечує. Каже, вдень сперечався з комуністами біля їхньої агітаційної палатки в центрі міста. Але майна офісу Компартії в Тернополі, що знаходиться на вулиці Шептицького, не пошкоджував. Свої вони абсолютно не визнаю. Якщо вони мені присудять навіть адміністративну відповідальність, я думаю, що ми будемо апелювати, тому що тут я не винен в даному випадку. Конфлікт був словесний тільки з членами комуністичної партії в день біля 12-ї години десь на центральній площі міста. От, так, в п'ятницю. Тоді я підійшов до них нормально, вони до мене зразу з нецензурщиною, з матюками, тобто хто ти такий, чого ти взагалі, підійди, не мішай працювати. Я свідомий громадянин, мені цікаво взагалі, як це в нормальній незалежній Україні може бути і комунізм. Назар Сарабун розцінює затримання як політичне замовлення та репресії щодо тернопільських націоналістів. Хлопець каже, при затриманні не чинив опору правоохоронцям. Я не чинив взагалі будь-якого опору, хоча вони кажуть, що я чинив опір. Мене протримали більше 3 годин, взагалі до ранку тримали. Адвокат прибув в 1-й годині ночі, його пустили аж в 2-й годині ночі. Все рівно він сказав, тут немає причин затримувати, мене все рівно до ранку протримали, до суду. Його протизаконно тримали від 8-ї години вечора, фактично до 11-ї години дня. Його відпустили тільки після розмови з суддею у цьому приміщенні. На мою думку, це кваліфікується як політичний тиск на людину, котра має певні свої переконання, опозиційні переконання і має свої погляди на те, що відбувається сьогодні в країні. Коментар тернопільських правоохоронців з цього приводу розміщений на офіційному сайті обласної міліції. Там йдеться. 20 липня на лінію 102 поступили повідомлення про те, що невідома особа облила фарбою двері приміщення та табличку з логотипом Тернопільського обласного комітету Компартії України. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група, яка виконала усі необхідні передбачені законодавством дії. Того ж дня встановили особу підозрюваного, жителя Бережанського району, 1990 року народження. Під час затримання молодий чоловік вчинив непокору правоохоронцям. Йдеться на сайті. Глядачі пояснень затриманого доправили до міського відділу внутрішніх справ. Працівники міліції зібрали усі необхідні матеріали, склали адмінпротокол за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення та направили до суду. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді розглядали справу Назара Сарабуна. Засідання було відкрите. Відтак, аби підтримати члена всеукраїнської організації «Тризуб» імені Степана Бандери, до суду прийшли націоналісти. Назар Сарабун був без адвокатів. На засіданні суду слухали свідчення як тризубівця, так і правоохоронців, які затримували Назара. Вислухавши обидві сторони, суддя оголосив перерву, після якої повернувся у зал та зачитав рішення. Сарабана, що відписує на покору закону вимога працівника міліції, зокрема, не зазначено, які саме законні вимоги були приділені працівникам міліції Сарабану. Не зазначено, які саме активні дії Сарабана свідчили про злісну на покору таким вимогам. Також матеріал справи відсутні характеризуючі дані Сарабана. Відповідно до статті 33 КУПА, при накладі адміністративного стягнення враховується характер чинної правопорушення особи, правопорушення поступлення його вини в майновий стан, обставину, що обмінювачує та обтяжує відповідальність. Такі дані також відсутні матеріал адміністративної справи. Зазначені недоліки не дають можливості повного та об'єктивного розгляду даної справи. Відтак, головуючий суддя у справі тризубівця постановив повернути матеріали справи Назара Сарабуна у міський відділ міліції для належного оформлення. Особа постановила матеріали справи притягнення Сарабуна Назара Івановича до адміністративної відповідальності, передбачено статті 185 КУПАП, направити в Тернопільський міський відділ МВС України Тернопільської області для належного оформлення. Допоки справу розглядають, Назар Сарабун перебуває вдома. Його випустили в суботу, 21 липня.